за моєю спиною величезна вирва, яка залишилась після нанесеного ракетного удару по житловому сектору міста Охтирка. Сила удару була такою великою, що транспортні засоби громадян позакидало на другий поверх будівель, які знаходяться поряд з епіцентром вибуху. Одразу сюди в перші хвилини прибули співробітники ДСНС, обстежили всю територію, переконались, що нікого деблокувати з-під завалів не потрібно. І сьогодні впродовж всього дня проводяться аварійно-відновлювальні роботи. Наші рятувальники допомагають постраждалим громадянам, в оселях яких повибувало вікна, надають всебічну допомогу людям, підтримують їх, також проводять демонтаж аварійних конструкцій разом з нами. І волонтерські організації всі об'єднались для того, аби як можна швидше ліквідувати наслідки цього підступного удару.